Ні, дивіться, на тероборону ми виділяли кошти раніше, це було 20 плюс 20, 40 мільйонів. Зараз ми виділили 10 мільйонів і виписали правильно процедуру, саму процедуру використання цих коштів, бо інколи фінансисти саме за порушення цієї процедури не давали можливості використати ці кошти. А так, відповідно до закону про національний супротив, ця процедура виписана, і тепер фактично ми можемо закуповувати, і розпорядником коштів буде саме обласна рада, ті необхідні матеріали, те обладнання, ті захисні шоломи чи бронежилети, які потребують наші.